І цей пакет заміняє одразу 4 чи 5 пакетів звичайних операційних. На цих кадрах провідний хірург одного з військових госпіталів, що виконує завдання у північній операційній зоні, розповідає про принцип роботи медиків з так званими ургентно-операційними полями. Використовуються під час екстреної допомоги медичної хірургічним хворим в умовах неопераційних, тобто це в польових умовах. Командування об'єднаних сил ЗСУ нещодавно отримало майже 40 таких пакунків від неурядової американської організації і одразу ж направило їх до цього медзакладу. Його лікарсько-сестринські бригади регулярно виїжджають на передову. Якась палатка, якийсь підвал, де буде капати вода чи ще щось, операційне поле не стерильне. Це покриття забезпечує повністю стерильне операційне поле. Це найбільша його перевага. Ну і, звісно, зручність використання і швидкість переходу хірурга від одного хворого до другого. Тобто ми ще тут не встигли закінчити, вже не підготовлені абсолютно люди, не медики, вже підготували таке саме поле для другого хворого. Хірургу треба зняти рукавички, вдіти нові, підійти і надавати допомогу другому вже хворому. Командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв особисто вручає медикам партію гумдопомоги. Він знає, наскільки вона потрібна саме зараз, коли прикордонні райони перебувають під постійними обстрілами росіян. Внаслідок артилерійського мінометного вогню авіаційних ударів, які ворог наносить у прикордонній Чернігівщині, виникають питання з термінового надання лікарської допомоги. І тож ці лікарські сестринські бригади будуть забезпечені от таким оснащенням. Сергій Наєв також поспілкувався з пораненими воїнами, які проходять лікування. Вручив їм відзнаки за мужність, подякував за самовідданість під час захисту України і підбадьорив добрим словом. Скорішого одужання і виконання всіх ваших планів, мрій, ворога переможемо і будемо жити вільній нашій Україні. Дякую вам. В командуванні об'єднаних сил кажуть, будуть і в подальшому працювати на забезпечення військових медиків необхідним оснащенням і робити все, аби якість лікування наших захисників була максимально високою. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».